Її і тата. Начались военные действия. Розлучила війна. И больше я с ним не смогла выйти на связь. Аби нарешті почути його. Он просто пропал. Телефоны поза зоною досяжності. Аби тільки дізнатися, що з ним. Знакомые из Лисичанска. Его дома не застали. Соседи сказали, что давно его видели. У 20-й. Я чувствую, что он жив. У неї буде рівно рік. І я найду свого папу.